Собака і кінь. Був на селі Квачан собака, кудлатий та товстий, хвіст здоровенний, як ломака, і сам такий страшний. Раз, лежачи з нічев'я на травиці у холодочку під кущем, він розбалакався з конем про те, про се, про всякі дурниці, а далі річ на те звернув, що він у господарстві сила, не те, що кінь або кобила. Усяк се, може, чув. Що ж, коню, ти попихач головатий, диковина тим возом торохтіть. Велике діло борону тягати або снопи возить. Он я. І череду у полі доглядаю, весь двір кошару стережу, до току побіжу, цілісінькою ніч не спочиваю. На річ таку собаці кінь сказав: «Це, може, і правда. Хто вас знає? На світі всяк буває. А я б тебе про от що попитав. Коли б я не хотів у полі працювати? Коли б я хліба не возив? То що б стеріг тоді кудлатий? І що б він їв?» І люди є такі ледачі, мудрують по собачі. Ми, бачте, сила, ми стовби, у нас, мов, золоті лоби, ми громадяни, а то все суча копійчани, бадилля світове. Сказав би щось про квачана такого, і що воно й до чого, та цур йому, бо ще порве.